як проростає зернятко із маленького і щоразу стає кращим і міцнішим, так само і вдосконалюється захід, який влаштовують на Тернопільщині. Нове зернятко уже втретє у Настасові організовує компанія «Агропродсервіс». Ми представляємо власну компанію, ми представляємо свій досвід, ми представляємо як бізнесовий інтерес, наш інтерес в реалізації нашої продукції, яку ми виробляємо. В першу чергу це стосується сьогодні насіння, оскільки ми займаємося лідгоспом, займаємося насіннями. І хочемо ми цим заходом, ми переконуємо всіх, що сьогодні для того, щоб отримувати високі урожаї, потрібно використовувати якісне, високопродуктивне насіння. Без цього, без цієї основи нереально отримати сьогодні високий урожай. Цьогоріч дводенний форум під відкритим небом зібрав понад 1500 учасників з усієї України та різних країн світу. На заході гості могли відвідати тематичні конференції, оглянути демонстраційні ділянки зернових, зернобобових культур та засоби захисту для них. Учасникам це дасть можливість подивитися на розвиток рослин, подивитися на можливість різних рішень у здобутку врожаїв. Зрозуміти, яка генетична база, зрозуміти, що вже зроблено їх сусідами, їх друзями, партнерами, і відповідно також долучитися до найкращого досвіду світу. Окрім цього, на заході також продемонстрували розвиток тваринництва, птахівництва і бджільництва. Мали можливість аграрії і оглянути чимало новітньої техніки. Сьогодні наші аграрники не всі мають доступ до передових технологій, не всі мають можливість поїхати де-то на виставки, на демополя за кордоном. Тому от те, що тут ми сьогодні можемо побачити, це те, що можуть фермери застосовувати в себе на полях, ну і відповідно отримувати кращі результати. Організатори кажуть, головне нині вирощувати не лише велику кількість урожаю, а й робити так, щоб він був максимально якісним.